Ми вже звикли, що в цій країні багаті не несуть відповідальності за скоєне або вона мінімальна. Спочатку за допомогою грошей гальмують справи. Якщо ситуація для винуватця критична, то підкуповують родичів потерпілих. І вони здебільшого беруть так звану компенсацію. Бо, як кажуть, людину уже не повернеш, а жити далі треба. А як з цим жити? Випадків, коли за гроші закривають справи щодо смертельних аварій на дорогах лише на Волині – десятки. На Шумілі досі багато хто пам'ятає. На Дубнівський директор одного з приватних підприємств Володимир Мігас, будучи у тріску п'яним, збив неповнолітнього. Батьки погодились на компенсацію і винуватець аварії зараз спокійно, на волі, сплачує гроші на лікування хлопця. Інший випадок. Теж п'яний підприємець і водночас батько рівненського прокурора Володимир Боровик відправив на той світ жінку. Це трапилося на очах її дитини. Чоловік вбитої просив не карати винуватця. Ну і свіже. Донька луцького бізнесмена Катерина Алфьорова збила у Княгининку чоловіка на смерть. Це трапилось на початку листопада 2021 року. На кінець грудня кримінальне провадження відкрили, але підозри досі не оголосили. Мовляв, тривають усілякі експертизи. Ви думаєте, це довго? Ні. Є справи, які тягнуться роками. 15 травня 2017 року. Лучани, байкери, які давно товаришують, збираються покататися тоді ще новенькою трасою у сторону Львова. Ні, в той день, виходить, він дзвонив до мене, що давай проїдемось, це все. Ну, але я тоді щось прихворав, я був вдома. І я йому кажу, що Ромчик, вже мені не вийде. От. Я би з дорогою душою дав, але мені не виходить. От, і все, і тут вони поїхали. Роман Кушнір був досвідченим байкером. Це підтверджують і товариші, і колишня дружина. До нашого знайомства, точніше, зі мною він їздив. От, а ми знайомі з ним були, я не, ну, точно не пам'ятаю, ну, років до п'яти. Він їздив так, ну, їздив досить нормально. Він був дуже акуратний в їзді, у нього ніколи не було ніяких претензії по поводу езды ни со стороны закона. Он всегда соблюдал правила дорожного движения. Ця ДТП трапилась саме на цьому перехресті. Травень 2017-го, вулиця Львівська. Байкери рухалися у напрямку гіркої полонки. Троє проїхали це перехрестя, а четвертий не зміг. Йому дорогу перегородив РАВ-4. Водій мотоцикла Сузукі Роман Кушнір після самого удару в Тойоту ще був живий. Помер він вже у лікарні. За кермом кросовера була дружина відомого волинського бізнесмена і водночас душпастиря і керівника однієї з волинських церков В'ячеслава Хорошенка Неоніла. За правилами дорожнього руху саме вона мала пропустити мотоцикл, адже виїжджала на головну дорогу. Родина Хорошенків чи не в повному складі тоді прибула на місце події. І, як писав Волиньпост, відразу почали шукати докази на камерах спостереження на сусідніх будинках. Певно, аби довести невинуватість водійки. Щоправда, як з'ясувалося вже наступного дня, на момент ДТП камери не були підключені до зберігаючих пристроїв. Тобто відеодоказів нема. Там пішло, от дзвонять, що на Львівській така от ситуація. Я з цієї машини приїхав. Той джипчик вже стояв там біля того ресторанчику, я не знаю, як він там напроти, куди вона десь там повертала, не знаю. Mm-hmm. От. Ну і там, по-моєму, вже вона з кимось там говорила. Тоді знайшлися люди, які стверджували, що Роман Кушнір їхав надто швидко і що жінка не могла його побачити. Байкер, який їхав за Романом, Леонід, розповідав виданню «Волиньпост». Рухалися ми не з великою швидкістю, а із повороту жінка різко вивернула кермо та вилетіла автівкою просто перед нами. Відповідно, перекрила йому дорогу і не залишила жодного вибору. На те, що Роман Кушнір не їхав з великою швидкістю, вказували і пошкодження кросовера. Я більше 15 років працюю над ремонтом автомобілів і, на жаль, бачив чимало таких аварій. Якби мотоцикліст рухався з великою швидкістю, пошкодження кросовера були б серйозніші. Мотоцикл врізався б з більшою силою, вилетіла б передня вилка і байк увійшов би в салон, коментував Волиньпосту фахівець-авторемонтник.
Кримінальне провадження з 2017 року тільки в 2021 році потрапило до суду. За цей період дане кримінальне провадження два рази закривалося, і ми змушені були оскаржувати. Закривалося воно за дивних обставин, з незрозумілих причин. Перший раз справу закрили, певно, самі слідчі, за відсутністю складу злочину. На це вказували і свідки, які казали, що байкер летів із надзвукової швидкістю, і експертиза, яку робили на Волині. Через три місяці, вже у вересні того ж 2017 року, першою б'є на сполох сестра загиблого Інна Анноцька. Вона починає шукати свідків. Тоді жінка була переконана, що брат не винен у ДТП, а його намагаються зробити винним умисно. Вона додає: «Я не розумію, чому справу хочуть закрити так, аби вона не дійшла до суду, і підозрює, що певні особи намагаються вплинути на те, аби справу зам'яли». Кінець цитати. Проте усе змінилося вже через два місяці. У кримінальній справі є цікавий документ. Це розписка, написана рукою сестри загиблого. Вона датована 30 жовтня 2017 року. Сестра Інна вже не хоче покарання для Неоніли Хорошенко, бо вона отримала гроші в сумі 20 тисяч доларів як відшкодування. На це погодилися і батьки. Проте це не вся родина. Моя довірителька не була визнана потерпілою, так само, як і неповнолітній син Кушніра Романа. У зв'язку з цим ми були вимушені оскаржувати дії слідчих. В результаті дії слідчих ми взнали, що інші родичі отримали чимале грошове відшкодування і написали відповідні розписки, які слугували однією з підстав закриття кримінального провадження. Ми були вимушені в суді поставити питання, що слідство було неповним, в зв'язку з тим, що є ще потерпілою стороною дитина. Суд прийняв ці аргументи, були скасовані відповідні постанови про закриття, нас було визнано потерпілими, але після цього часу, довгий період, проміжок часу, прошу вибачення, дане провадження зникло десь з нашого поля зору. Виявилося, що воно було витребувано Генеральною прокуратурою, і слідство закінчували в Києві і направлено було до Луцького міськрайонного суду за місцем вчинення злочину. Саме тоді київським слідчим надійшла вказівка спробувати затримати Неонілу Хорошенко. Людині потрібно обстежити. За іронією долі, це відбувалося надто театрально у день її народження. І ще й на тому самому місці злощасної ДТП. Тоді голова сім'ї В'ячеслав Хорошенко нам на камеру пригадав, як давали гроші. Люди прийшли, ми домовилися з ними, гарно це все. Вони вибачили, простили, ми все. І пройшло, справа була закрита. Справу поновили на підставі другої експертизи, яку робили вже столичні експерти. Була проведена інша експертиза, яка встановила протилежно, що водій другого автомобіля все-таки мав змогу провести, побачити цей мотоцикл і відповідно зупинитися. В результаті цих всіх експертиз в кінці кінців провадження було витребувано в Київ через неефективне розслідування поліцією саме Волинської області, і Генеральна прокуратура його скерувала до суду. Наскільки на даний час мені відомо, ще на стадії досудового слідства була призначена ще третя експертиза, але наразі її висновків немає. Третя експертиза потрібна як вирішальна, адже попередні дві засвідчили протилежне. А доки результатів немає, тривають судові засідання. Справу не дають закрити справжні друзі Романа. На цьому наполягає і дружина Світлана. Попри це, юристи паралельно їй порадили все ж витребувати матеріальну компенсацію від обвинуваченої Неоніли Хорошенко. Це майже ті самі 20 тисяч доларів. На це звернув увагу і суддя Ярослав Артиш. Просто говорять такі моменти, розумієте, дуже етичні, там про родину, а позовна заява про суму, яка навіть ще більше, ніж 20 тисяч доларів становить. Правильно? Правильно. Як родичі приїхали і сказали, що от, візьміть якусь частину. На запитання, що для неї важливіше, покарання чи гроші, дружина загиблого розплакалась. Правильно розумію, ви суворе покарання хочете? Все, щоб не змогли на закону. А ось у сестри загиблого Інни ми сліз не помітили. Моє ставлення ніколи не мінялося. Яке ваше ставлення? Воно було озвучено в суді. Ну, ви щодо обвинувачення нічого не говорили? Я говорила в попередніх засіданнях. А розкажіть нам, ми не були на попередніх засіданнях. Ходіть. А ось що говорила пані Інна на попередньому засіданні.
На сьогоднішній день ви особисто маєте претензії до Бабашини Порошенко, майнового морального характеру? Ні, до Даніли Миколаївни, ні до членів її сім'ї, ні до будь-яких подій, що там тоді відбулися в той день, що має вже. Ну, ви як потерпіли, ви також знайомились з матеріалом провадження, правильно розумієте? От ваше переконання, чи правильно викладено обвинувальний акт, що саме дії і порушення правил дорожнього руху зі сторони Порошенка призвало до таких трагічних наслідків в результаті смерті Кучера? Судити зовсім про це я не маю, тому що я не розумію на цьому, але моє особисте переконання, що все ж таки мотоцикл призвело до підвищеної небезпеки. Ми спробували поговорити із матір'ю загиблого Романа. Хай мене просто не тероризують. Мого сина немає. Коли 4,5 роки наді мною іздіваються. До побачення. А вони це хто? Вони знають, що ті, що подали в суд. Наді мною іздіваються. Забрали все мого сина. І над нами далі іздіваються. Ті. Це друзі, яким дорога пам'ять Романа, і це ті, які хочуть справедливого покарання. Родина Романа Кушніра оцінила його життя в 20 тисяч доларів. Батько Владислава Андрушківа, якого збив Мігас, здоров'я сина у пожиттєве його лікування. Загалом, кажуть юристи, компенсації коливаються від 200 тисяч до мільйона гривень. Тобто саме стільки нині вартує життя пересічного українця, якщо він не мажор. Якщо в його рідних немає вибору. Дивіться, не продешевіть.